Привіт, мене звати Ксенія, я є викладачем школи International Language Center. Я працюю тут тільки один рік, але цей рік був настільки насиченим. Ми постійно розвиваємося як викладачі, ми допомагаємо один одному і ми зацікавлені у розвитку наших студентів. Ми ходимо на різні курси, тренінги, обговорюємо проблеми на наших сесіях. І я хочу сказати, що ми завжди намагаємося створити професійну, безпечну атмосферу для навчання. Ми зацікавлені в наших студентах, як у людях, так як у учнях. І ми навчаємося навчатися. Тому я запрошую кожного до навчання разом з нами в International Language Center.